Так студенти Хмельницького національного університету перевіряють стан акумуляторів від використаних електронних сигарет та сортують їх. Вони – основний елемент живлення у павербанках, над виготовленням яких нині працюють у конструкторському бюро університету, розповів один із студентів-розробників портативних зарядних пристроїв для військових Володимир Закордонець. Зараз я відпаяю ці акумулятори для того, щоб хлопці перевірили їх на внутрішній опір. Для того, щоб знати, наскільки сильно акумулятор втратив свою ємність під час експлуатації, коли він ще був не в складі павербанку, а в складі електронної сигарети. Розробку павербанків розпочали півтора місяці тому, каже ініціатор їхнього виготовлення, голова профспілки закладу Анатолій Вичевка. Коли ми передавали допомогу нашим хлопцям через волонтерів одеських, ми побачили в них, підгледіли в них таку ідею стосовно цього павербанку. Студенти, які залучені до профспілкової діяльності і мають відношення до радіотехніки, які полюбляють це залюбки, це підтримали. І в нас тут родилась така думка реалізовувати цей проект. На створення одного павербанку йде від 15 до 35 використаних ось таких акумуляторів від електронних сигарет. За корпус для першого дослідного зразка павербанку взяли коробку з-під телефону, яку обмотали ізоляційною стрічкою, каже Анатолій Вичевка. Потужність цього пробного зарядного пристрою – 20 тисяч міліампер. Є таке табло, де показано, яка його зарядка, виходи, кнопка підсвітки. Це перший зразок, який ми використовуємо для певних досліджень, наскільки його вистачає заряджати, як він тримає зарядку, чи немає втрат. Цей павербанк нам став 131 гривня. Корпуси для майбутніх павербанків друкуватимуть на 3D-принтері під необхідні параметри, розповідає завідувач кафедри технології машинобудування Віталій Ткачук. Ми будемо створювати спочатку віртуальну 3D-модель, потім створювати код і за допомогою коду генерувати деталі, створювати на ось такому принтері. Для цього необхідна пластикова проволока, 3D-принтер, час, виходячи із габаритів коробочки, це буде десь, скажімо, 1 годину, 2 години, кілька годин. До кінця тижня вам модель ми вже отримуємо. За словами Анатолія Вичевки, нині у них 2 павербанки зроблені та випробовані, 10 у процесі монтажу. Більшість електронних цигарок, в них акумулятори різної ємності. Тобто в одному павербанку мають бути акумулятори однакової ємності. Ми вже зібрали там близько 500-600 електронних цигарок. Їх не є достатньо, тобто ми продовжуємо їх збір. Ми зараз хочемо домовитись з магазинами, які реалізовують електронні цигарки, щоб в них поставити скриньки для використаних. У найближчих планах розробників – зробити за літо 100 павербанків і передати їх військовим. Наталя Сідова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.